Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську, 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 23 липня, четвер, на студійному годиннику 12.16. У студії Ганна Стадніх, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тож телефонуйте і долучайтесь до нашої розмови. А сьогодні ми говоримо про діяльність депутатів ОТГ «Моніторинг молоді». У 10 громадах Миколаївської області учасниць програми «Добра» відбулись презентації результатів моніторингу депутатської діяльності за 2019 рік. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила менеджерка проєкту благодійного фонду «Ласка» Лілія Атнажева. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, як молодь здобувала інформацію та що дізнавалась про місцевих депутатів, що говорять цифри про їхню роботу, як такі заходи допомагають підвищити якість місцевого самоврядування. Гостя студії – менеджерка проєкту благодійного фонду «Ласка», регіональний партнер програми «Добра» Миколаївській області Лілія Атнажева. Вітаємо вас, пані. Доброго дня. Отже, розкажіть, будь ласка, на початку детальніше про ініціативу залучити представників молоді до моніторингу роботи місцевих депутатів. В рамках програми «Добре», як ви вже зазначили, це програма, яка впроваджується організацією Global Communities і фінансується агентством США з міжнародного розвитку USAID. Ми запланували, що в 10 об'єднаних громадах будемо працювати з молодіжними громадськими радами над тим, щоб молодь провела ось такий моніторинг діяльності депутатів за 2019 рік. І дуже приємно, що у всіх запланованих громадах, так як ми і передбачали, вдалося це зробити і презентувати результати. Зрозуміло. Розкажіть тоді, будь ласка, у ході моніторингу, на чому безпосередньо акцентувалася увага і які дані були аналізовані? Є закон України про статус депутатів місцевих рад. І базуючись на законодавчому такому рівні, на тих статтях, які там передбачені, було направлено запити. Кожна молодіжна громадська рада направила запити до свого органу місцевого самоврядування. І запити стосувалися трьох напрямків. Перший напрямок – це відвідування депутатами пленарних засідань, сесій місцевих рад. Другий напрямок – це здійснення особистих прийомів громадян депутатами. І третій напрямок – це щорічне звітування депутатів перед громадянами, перед мешканцями громади. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, під час перевірки, яких результатів отримали? Я б назвала це скоріше дослідженням. З одного боку, молодь отримала можливість детальніше познайомитися, чим займаються депутати, тому що у нас складається таке враження, що депутати мають тільки ходити на сесії, і не всі знають, що сесії складаються із засідань постійних депутатських комісій, із пленарних засідань. І от там, де депутати підіймають руку в великій сесійній залі, це називається пленарне засідання. У нас зазвичай це називають сесія, хоча сесія складається з двох частин. Так от, молодь змогла отримати більше інформації, дослідити, як депутати в цьому напрямку працюють і що ще входить до обов'язків депутатів. Звичайно, ми не аналізували стан виконання передвиборчих там програм депутатським корпусом і так далі, а взяли усі три напрямки. І де можна взяти інформацію? Ну, направити тільки запит і дізнатися в сільській, міській чи селищній раді. А з іншого боку, не всі депутати, власне, достатньо добре обізнані із тим, що вони мають робити. В деяких депутатів теж таке враження, що їхня робота – це виключно ходити на сесії і приймати рішення. Зрозуміло. І з нами на прямому зв'язку голова молодіжної громадської ради Олександрівської об'єднаної територіальної громади Інна Ткаченко. Доброго дня всім. Доброго дня. Мене Ткаченко Інна, як ви сказали, вже голова молодіжної ради Олександрівської ОТГ. Так, Інно. Рада вас чути. Ми також раді. Інно, розкажіть, будь ласка, про моніторинг, який проводили, і, зокрема, де брали інформацію? Чи не складно було здобувати цю інформацію?
Моніторинг діяльності депутатів в нашій ОТГ проводився вперше в рамках співпраці з програмою «Добре», децентралізація приносить кращі результати. Звичайно, було трішки тяжкувато, отже, точніше, оскільки якраз це все проходило в карантинний період, і Олександрівська ОТГ була першою в Миколаївській області, де був найперший спалах цієї пандемії COVID-19. Тому трішки були якби з затримкою надані нам інформаційні запити, відповіді на них. Але ми впоралися, і вже 26 червня ми презентували на пленарному засіданні сесії моніторинг діяльності депутатів. Для депутатів, звичайно, це була новизна і трішки такий якби шоковий стан, оскільки ніхто ніколи... Як реагували вони, розкажіть, будь ласка. Так, ніхто не робив, ніхто ніколи не любить, щоб якби коперталися в їхньому житті, але на диво це було зовсім спокійно, вони трішки або в шоці були, але все пройшло тихо, спокійно. Що найбільше їх дивувало? Від чого вони були в шоці? Яка найбільша інформація їм не подобалась, можливо? Їм не подобалося більше те, що я наголосила, що жоден з депутатів, можливо, вони звітували, але це ніде не було зафіксовано. І вони якби говорили, що нам за це ніхто не доплачує, за те, щоб ми взагалі були депутатами, що це не оплачувана така якби посада, да? Але ж всі вони знали, куди вони йдуть, писали самі заяви, ніхто за них якби це не робив. Так. Інно, а скажіть, будь ласка, що було найскладніше, можливо, в ході перевірки? З якими труднощами довелось стикнутися під час перевірок? Є таке? Ні, ви знаєте, трішки, що я ж кажу, було затримка з пандемією, що тяжкувато мені було отримати запит на інформацію. Бо завжди всі були відсутні, то в відрядженнях, а так, в принципі, все надали, я все змогла узагальнити, і все в нашу прийшло. А ваша думка, оці моніторинги, що проводили в 10 об'єднаних територіальних громадах, що вони дадуть? Ви знаєте, якби з мого боку, я дуже задоволена тим, що цей моніторинг саме зробили, і якби кожного року голови молодіжних рад продовжували це, то мені здається, що відсоток відвідуваності і звітування набагато зріс би. Ми побачили справді роботу депутата, і виборець би зміг би потім більше довіряти своїм виборам. Зрозуміло. Депутатам. Інно, ми вам дякуємо і бажаємо все найкраще. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку була голова молодіжної громадської ради Олександрівської об'єднаної територіальної громади Інна Ткаченко. Ось Інна поділилася своїм досвідом, як вони проводили моніторинг. І моніторинги так відбувались, мабуть, у всіх 10 громадах, так? Саме так. От якраз підтвердження того, що сказала Інна, ми пропонували, щоб моніторинг здійснювався, базуючись на запиті на інформацію. Тобто на тому, що сільська рада надасть, щоб були об'єктивні якісь відомості. І в деяких молодіжних громадських радах, першою такою молодіжною радою стала Баштанська, вони вирішили провести в Фейсбуці опитування таке невеличке, відкрите, були створені Google-форми і розповсюджені по соціальних мережах. Звичайно, це не є репрезентативне таке опитування, але це дає змогу відслідкувати позицію, ставлення тих активних, хто перебуває в інтернеті. І дуже цікаві результати були, і ті громади, які теж серед цих 10 захотіли собі таке запровадити, відповіді десь були схожі. Там було питання, наскільки ви обізнані з тим, що депутат там звітується, чи знаєте ви про його роботу, що робить депутат. І от близько 40%, оцей відсоток, він варіювався. Так вони взагалі не знали, що депутати мають звітуватися, або чим депутати займаються, як депутати, окрім того, що там відвідують сесії. І ще було дуже цікаве питання. Були вказані прізвища депутатів, і треба було обрати депутата, який закріплений за твоїм округом. І відповідь була там «не знаю». Да, тут теж достатньо високий такий відсоток був людей.
Зрозуміло. І якраз буде доречним наступний коментар. Це коментар голови Молодіжної громадської ради Вознесенської об'єднаної територіальної громади Віталія Возняка. Він також проводили моніторинг і безпосередньо на оці такі недоліки він і звертає увагу, що громада не знає своїх депутатів. От в Фейсбуці якраз Вознесенська громада теж проводила таке опитування. Давайте послухаємо, що говорить Віталій. Коли ми проводили моніторинг, то фактично якихось труднощів для отримання інформації такого не було. Тобто вся інформація вона нам дісталась без бою. Що здивувало? Здивувало з однієї сторони, що люди, ми робили коли моніторинг серед населення, то більша частина людей взагалі не знає свого депутата і взагалі не розуміє, навіщо вони там сидять. Це якщо зі сторони населення. Зі сторони депутатського нашого корпусу, то здивувала позиція декількох людей, які 90% часу, які вони мають бути там присутні на сесіях, вони просто не відвідують їх. Тобто свої обіцянки, катянки, так і виходять. Загальна реакція була нейтральна, тобто не було якихось там критичних моментів, не було критики в сторону мене як спікера, тому що фактично ми нічого не вигадували, це були сухі факти. Не було наголосу на якихось окремих людей. Тобто це була суха інформація, яка показує реальний стан на день сьогодні. Віталій Возняк, голова Молодіжної громадської ради Вознесенської ОТГ, розповідає також про те, що люди не знають своїх депутатів, як з'ясувалося, і чимало такої інформації при проведенні цього моніторингу, що багато депутатів не відвідують засідання сесії. Так, я б хотіла тут прокоментувати. Я сама двічі депутат Баштанської міської ради, тому достатньо добре знаю, як це перебувати в якості депутата. І коли ти в силу якихось певних причин, не відвідав там одне пленарне засідання, два пленарних засідання, воно якось не видно. Але коли це збирають за рік і показують певне таку ранжування, так, як розміщуються депутати від найбільшої кількості відвідувань до найменшої, ти бачиш себе, то це вже зовсім інша картинка. І ти на це зовсім інакше дивишся. Це перша позиція. Друга позиція, і про це також Ірина наголошувала, ми намагалися провести і планували провести цю роботу значно швидше і не очікували, що буде така ситуація з карантином. І це призвело до того, що ці всі презентації вони відбулися ближче вже до виборів. І ми дуже б хотіли уникнути всіляких таких суджень оціночних, що це щось там добре, оце щось там не дуже добре і так далі. Чи ця презентація не вплинула на місцеві вибори? Не те, щоб не вплинула, а щоб не було закидів, що це там спеціально зроблено і так далі. Так? Тому намагалися надавати чіткі факти, як сказав Віталій, щоб люди самі робили висновки. От ми звернулися до сільської селищної міської ради. От ми отримали таку інформацію. А це зріз в Фейсбуці. Оце такі коментарі були, оце такі показники. От ми вам цю інформацію зібрали, надаємо, а ви далі дивіться і приймаєте рішення. А на вашу думку, все ж таки можуть вплинути так результати моніторингу на хід виборів? Скажу так. В моєму досвіді були такі ситуації, коли не було кворуму на пленарному засіданні. Що це означає? Це означає, що немає потрібної кількості депутатів, щоб ухвалити рішення. А рішення ухвалюються дуже важливі, розподіляються певні кошти. Тому треба бути дуже уважним до тих людей, в чиї руки ти вкладаєш такі повноваження, і які мають розпоряджатися загальними коштами. Як казала Маргарет Тетчер, немає державних коштів, тут немає коштів місцевого самоврядування чи місцевого бюджету, є кошти платників податків. Так от, по факту, ми просто даємо право певним людям розпоряджатися нашими загальними спільними коштами, які і ви, і я теж відраховуємо із своєї заробітної плати. І це важливо, як людина буде ставитися, щоб не виникало такого, що обрали депутатом, а він не ходить, чи вона не ходить. Зрозуміло. І який ефект від презентації результатів моніторингу та що змінилось після його оприлюднення в житті Мостівської громади, я телефоном запитала в голови даної ОТГ Надії Бабанської. І ось що вона нам розповіла. Оприлюднення опитування молодіжною радою роботи депутатів – це нове для депутатського корпусу. Чому? Зазвичай депутат у себе на прийомі або де на зустрічах не зустрічається з людьми, люди завжди звертаються з якимись проблемами, і депутат вирішує питання, яким чином він виконає ту чи інше питання, чи зараз, чи пізніше, чи буде пропонувати на сесії виділити кошти. Це одна сторона роботи депутата. А тут оцінка депутата молоддю. До речі, ми
сільській громаді дуже активно працює молодіжна рада. Я дуже рада, що у нас є співпраця депутатського корпусу виконавчого комітету, мене як голови із молодіжною радою. І для депутатів це було таке нове, цікаве, що молодь оцінює їхню роботу. Я хочу сказати, що це і для депутатів стало поштовхом для того, щоб вони трошки по-іншому свою планували роботу і працювали, тому що зацікавленість завжди приходять люди з проблемою. Да? А молодь не лише моніторила, а молодь ще й давала рекомендації свої. І я вам хочу сказати, що молодь у нас настільки класна, прогресивна, вона зовсім по-іншому мислить, чим старше покоління. То це таке послужило поштовхом депутату трошки в іншому ракурсі співпрацювати. Депутати і до цього співпрацювали із молодіжною радою, але оцей такий новий формат сподобався депутатам, вони прийняли критику, вони дуже уважно вислухали ті зауваження, які молодіжна рада, бачачи зі своєї сторони, їм проговорила, відпрацювали на майбутнє, як вони будуть працювати, і я думаю, що результати себе покажуть. Це була Надія Бабанська, голова Мостівської ОТГ. І отже, пані Надія каже про те, що це все ж таки нове для громад, так? Такий моніторинг відбувся. Так, ніхто не збирав, ніколи не показував. Так, і молодь навіть надавала рекомендації безпосередньо депутатському корпусу, якісь зауваження. Безпосередньо чого стосувалися ці рекомендації? Хочу відзначити, що презентації депутатам відбулися з 19 червня. 19 червня у нас була перша презентація якраз в Вознесенській громаді, і 14 липня закінчилась на пленарному засіданні в Мостівській громаді. Якби часу минуло небагато, але за цей проміжок в деяких громадах сталося велике зрушення. Тобто депутати після презентацій виклали свої звіти, розмістили оголошення, що от такого-то числа, о такій-то годині, будь ласка, запрошуємо, відбудеться звітування, ми розкажемо про те, що ми робимо. В деяких громадах були оприлюднені графіки прийому депутатів для того, щоб мешканці знали. Ми стикнулися з такою ситуацією, що і самі депутати кажуть, в багатьох громадах, в принципі, навіщо нам графіки? Ми живемо в невеличкому населеному пункті чи в невеличкій громаді, нас всі знають, ми йдемо по вулиці, будь-який час можуть зупинити, розказати про свою проблему і так далі. Але насправді, якщо є, по-перше, вимога законодавства, а по-друге, якщо створити умови мешканцям для того, щоб мешканці знали, от будь-який час, коли мені треба, я можу піти там за графіком звернутися до свого депутата, щоб це працювало. До речі, в Фейсбук-опитуваннях було одне таке питання, як зараз пам'ятаю, а скільки ви заробляєте як депутат? Тобто у мешканців є ще уявлення, що депутати отримують заробітну плату за свою діяльність. То у нас депутати місцевого рівня заробітної плати не отримують. В Польщі, наприклад, депутати отримують кошти на здійснення, різні видатки там, на здійснення якихось своїх потреб депутатських. Да, типу там канцелярські якісь послуги, або там на доїзд до того, щоб виборцями зустрітися і так далі. Кожного місяця у них це є, і ця сума визначається там в їхніх гмінах. У нас такого немає. Тобто те, що депутати працюють на волонтерських засадах, це є. І також достатньо справедливо те, що коли депутат потенційний балотується, подає свою кандидатуру, то він повинен мати вже уявлення, що він за це гроші, по-перше, не отримає, а по-друге, що це буде вимагати певного часу і його особистого, і певних вкладень. Тому я вважаю, що результати вони дадуть про себе знати і на наступну каденцію, на наступні періоди. Якщо в молодіжних громадських радах збережуться ось ці тенденції, що можна провести моніторинг, тому що моніторинг депутатської діяльності – це лише частина того, що ми проводимо з молодіжними громадськими радами. Минулого року ми проводили в Баштанській, Арбузинській, Олександрівській, Прибужанівській громадах так звані акції «Секретний агент». Ми вчили молодь, щоб вона аналізувала, як надаються послуги, на якому рівні органами місцевого самоврядування. Тобто вони перевіряли ці послуги, так? Тут, власне, перевіряли. Як таємний покупець в супермаркеті, приходила людина, і в неї вже заготовлені були перелік питань, наприклад. Як довго треба чекати, щоб послугу отримати? Чи було місце, щоб сісти? Чи вентиляція там була, чи не було там жарко, якщо там в зимовий період, чи наявне якесь опалення? Чи є доступ до туалету? Чи є доступ людині з обмеженими фізичними можливостями? Тобто, чи можна взагалі дістатися до тієї послуги? Це такі всілякі речі.
І цього року вони теж будуть це робити, принаймні ми налаштовуємо молодіжні ради. Зрозуміло. Я так розумію, що до цього молодь не мала подібного досвіду щодо моніторингу. Розкажіть тоді, будь ласка, хто і як допомагав представникам молодіжних організацій фіналізувати оці тексти? Так, молодіжні громадські ради не мали такого досвіду. І хочу зазначити, що молодіжна громадська рада – це є консультативно-дорадчий орган. І її покликання в тому, щоб надавати якісь рекомендації, поради, пропозиції з приводу розвитку молодіжної політики і підвищення активності мешканців молоді в громаді. Бо дехто сприймає молодіжні громадські ради як такі осередки культурно-масової роботи, тобто якісь акції там проводять і так далі. Насправді їхня роль значно серйозніша і важливіша. І спочатку ми навчили молодіжні громадські ради, як це робити. Тобто розказали, що от ми будемо подавати запити, що відповідно до законодавства маємо такий період, щоб ради відзвітувалися. Ну, не відзвітувалися, а надали відповіді. Плюс були надані зразки цих запитів. Потім, коли були отримані відповіді, ми допомогли їм проаналізувати, допомогли підготувати презентації. І, як я вже зазначала, прибрати звідти оці оціночні судження, щоб люди, які слухають, мешканці громад, могли скласти власну думку і власну точку зору про ситуацію, яка в їхній громаді з приводу депутатської діяльності 2019 року. Тому ми дуже активно допомагали. І я хочу подякувати в тому числі команді благодійного фонду «Ласка», зокрема, моя колежанка Наталя Кононенко, вона безпосередньо співпрацювала тісно і тримала руку на пульсі з молодіжними радами і допомагала їм це робити. Те, що запланували під час цього моніторингу, все вдалося зробити? Все вдалося. Я дуже вже радію з того, що от у всіх 10 громадах відбувся такий досвід, що молодь спробувала. Тому що молодь боялася, і це правда. Боялася реакції депутатів, і ми це навіть проговорювали, що от, а якщо там якісь будуть показники, такі, які не будуть задовольняти, і так далі. То ми розповідали, що все це базується на законодавчій основі, що ви не оцінюєте погано чи добре, а ви просто викладаєте факти, даєте людям можливість скласти своє враження про ситуацію. Ви були присутні на всіх 10 моніторингах, так? Скажіть, будь ласка, чи всі депутати реагували ось так, як безпосередньо розказує Інна та Віталій? Я чи, була можливо, присутня. Були якісь такі ситуації непередбачувані? Я була присутня на половині пленарних засідань та презентацій, а на іншій половині моя колежанка, про яку я згадувала, Наталя Кононенко. А на тих презентаціях, де я була, реакції були різні. Дехто сприймав достатньо позитивно. Чесно, я була вражена в Вознесенську. Віталій, на жаль, не озвучив. У них один з депутатів озвучив таку думку. От ми створили молодіжну раду, так, консультативно-дорадчий орган, але матеріально-технічно її не забезпечили. А давайте ми розглянемо і, можливо, там виділимо якісь кошти для їхньої діяльності. Ну, це було дуже-дуже приємно, дуже неочікувано. І на сьогодні, я знаю, в Вознесенській міській раді розроблена програма з впровадження молодіжної політики на території. Не пам'ятаю, чесно, як коректна назва називається, але мова йде про те, щоб під цю програму можна було закласти якісь реальні фінансові ресурси по розвитку молодіжної політики в громаді. Але не всюди так було позитивно. Деякі депутати висловлювали застереження, що ми не є там депутатами Верховної Ради, і чого ми повинні там оприлюднювати, ну, якісь там свої звіти, да, там, свої графіки і так далі. Це просто свідчить про те, що ну, варто іще раз подивитися на ті повноваження, на ті обов'язки, які є в депутатів місцевих рад, щоб чітко собі побачити і уяснити, що ти маєш робити, виконувати як депутат. Тому я вважаю, що це дуже добрий досвід для Миколаївщини, що такі події відбулися в громадах. І тоді цікавить ваша думка, що даний моніторинг приніс громадам, зокрема, крім оприлюдненої інформації, що він дасть? Я дуже сподіваюся, що це закладе основи для того, щоб підтягнути от до певного рівня от цю діяльність. З одного боку, розуміння мешканцями, чим займається депутат, а з іншого боку, відповідальність депутатів за те, що за твоєю спиною стоїть там сотні людей, за які ти відповідаєш. І що ти маєш найперше комунікувати. От було питання з приводу рекомендацій, які розробляли там молодіжні громадські ради. Однією з важливих частин було налагодження комунікації, тобто донесення інформації. Є таке
прислів'я, вислів, що якщо ти щось зробив, а про це не знають, то вважай, що ти нічого не зробив. Так само і депутати на пленарних засіданнях казали, а ми скільки всього робимо і так далі. Окей, а ви скільки всього робите, а де це можна подивитися? От скільки у вас було так званих зустрічей з мешканцями, да, яких результатів ви досягнули і так далі. Тобто для того, щоб в мешканців створювалося відповідне бачення, треба їм просто доносити інформацію, виконувати обов'язки, те, що відповідно до законодавства, і доносити інформацію людям про те, що ти робиш. І наостанок таке питання, можливо, таке узагальнююче. Як оцінила молодь роботу депутатів? Ну, ситуації різні були в кожній громаді. І, знову ж таки, це було викладення фактів. І скажу так, що дехто був дуже здивований, ну, по-перше, з того, що вони побачили загальну картину. Бо одна справа, наприклад, дивитися це в частинках, та, що цей депутат там не ходить на сесію, а цей дуже активно бере участь. А інша справа, коли ти бачиш картину. Узагальнюючу, так. І напевно, я так відчуваю, що це зміцнило їхню позицію, що від їхнього голосу залежить розвиток їхньої громади, тому що це люди, депутати, які приймають рішення. І ми будемо ще працювати з громадами по розробці дорожніх карт, по впровадженню механізмів участі мешканців в процесах прийняття рішень. І однією з позицій там буде от саме здійснення моніторингу депутатської діяльності, там впровадження секретного агента і так далі, щоб можна було це закріпити розпорядженнями голів місцевих, і потім, щоб це увійшло в звичку і вже далі сприймалося як належне, і молодь просто от далі самостійно займалась, коли програма закінчиться. Зрозуміло, я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – діяльність депутатів ОТГ, моніторинг молоді. Експертка студії, менеджерка проєкту благодійного фонду «Ласка» Лілія Атнажева. Дякуємо вам. Дякую за запрошення і за можливість. А з вами була ведуча Ганна Стадніх, за операторським пультом Наталя Квашенко. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».